Вітаю, це провінційні вісті, про головні новини та події області далі. На Тернопільщині проводять тестування оновленої системи сповіщення. Відтепер повідомлення про небезпеку чи надзвичайні ситуації будуть приходити не лише на смартфони, куди можна встановити мобільний додаток, а й на кнопкові телефони. Таке оновлення відбувається на звернення людей та старост населених пунктів, де найменше використовують додаток «Повітряна тривога». Наразі оновлення відбувається у тестовому режимі, тому краян просять поставитись з розумінням до можливих збоїв. Захистити свою країну і здобути перемогу – завдання номер один для кожного свідомого українця. Впродовж кількох тижнів новообранці новоствореної штурмової бригади «Лють» проходили перший етап професійного навчання. За кілька днів хлопці та дівчата відправляться до інших спеціалізованих навчальних центрів для проходження бойового злагодження. Під час другого етапу вони працюватимуть у групах і вчитимуться працювати в екстремальних ситуаціях. Захистити свою країну і здобути перемогу – завдання номер один для кожного свідомого українця. Впродовж кількох тижнів новобранці новоствореної штурмової бригади «Лють» проходили перший етап професійного навчання. Привітав бійців з випуском заступник начальника ГУНП в Тернопільській області Олег Ляхович. Бажаю вам всім в першу чергу міцного здоров'я, живими здоровими повернутися до своїх сімей, виконувати чітко команди ваших керівників, досвідчених офіцерів, які будуть вами керувати. Люди різних професій, різного віку та захоплень об'єдналися заради спільної мети, заради перемоги. Тут ми пройшли дуже класну, потужну підготовку. Чесно кажучи, я не був впевнений, що це можливо настільки швидко зробити, але сьогоднішні результати показують, що це можливо, що абсолютно цивільні люди можуть показати якісні результати за дуже короткий період часу навчання. Основи вогневої та тактичної підготовки, а також тактичну медицину освоїли бійці. Ці максимально стислі терміни. З хлопцями займалися досвідчені тренери, які доклали максимум зусиль, аби майбутні захисники отримали якісні уміння та навички. Усі заняття відбувалися в умовах, наближених до реальних бойових дій. Я вивчав тактичну медицину, це почалося ще з армії з 2016 року. І це все розвиваю до цього часу, тому що розумію, що це дуже потрібні речі, це речі, які рятують життя. Не кожна куля забирає життя, не надана допомога вчасно і якісно забирає, напевно, не менше життя. На Тернопільщині це вже другий випуск бійців, які пройшли професійну підготовку. За кілька днів хлопці відправляться до інших спеціалізованих навчальних центрів для проходження бойового злагодження. Під час другого етапу вони повинні зрозуміти, що таке робота у групах і як працювати в екстремальних ситуаціях. Їхнє виробництво намагалися знищити окупанти. Обладнання викрали, а цехи згоріли внаслідок обстрілів. Наша наступна історія про харківське підприємство, яке в перші дні повномасштабного вторгнення Росії в Україну опинилось в окупації ворожої армії. Наразі виробництво переїхало на Тернопільщину та відновлює свої потужності. Як вдалося оговтатися після пережитого, дізнавалася наша Юлія Пацкаль. Пограбоване майно, знищена техніка, зруйновані цехи – це наслідки ворожої окупації на одному із харківських підприємств, яке займається виробництвом меблів. Наше виробництво знаходилося в 20 кілометрах від кордону з Росією. Воно попало під обстріли в перші хвилини. Воно було під окупацією більше, ніж майже два місяці. Воно було розграблене. Те, що окупанти не встигли викрасти, пошкодили. Снарядами росіяни порозстрілювали робочу техніку та розмалювали її ворожими символами. Коли населений пункт звільнили, власники виробництва вирішили рятувати те, що вціліло. А свої цехи перевезли на Тернопільщину. Вантажили обладнання під постійними обстрілами. Адже ворожі війська стояли всього за 2 кілометри від підприємства. Ми завантажували обладнання. В 50-100 метрах прилітали снаряди до нас. Обладнання, яке не встигли вивезти, на жаль, згоріло. Ворожі обстріли на Харківщині повністю знищили 2 цехи. Ще стільки ж пошкодили. Наразі підприємство знову розпочало свою роботу на території колишньої автобази у Попечинецькій громаді. До війни у нас було 150. Щоб ви розуміли різницю в обсязі виробництва. Чоловік 15 приїхало сюди з Харкова зі мною, це керівний склад, це там технологи.
У нашому краї виробництво відновлюють після наслідків руського міра. Ремонтують згорілу та пробиту кулями техніку, збільшують темпи виготовлення меблів та вже отримують замовлення від клієнтів. Так, як ми працювали раніше, на превеликий жаль, ми не зможемо працювати, тому що у нас було там в два рази більше виробничих приміщень, в два рази більше було станків, дуже багато станків згоріло. Із Харківщини вдалося перевезти близько 50% обладнання, частину з якого потрібно ремонтувати. Наразі виробництво працює на 20% своєї потужності. Підприємець зізнається, попри усі складнощі, закривати підприємство не збиралося. Мотивувало працювати те, що сюди переїхало 15 осіб зі мною, а ще як мінімум 15 сімей, які працюють удаленно, це бухгалтери, юристи, менеджери. І я не мав права залишити їх без роботи. Ремонт покрівель у багатоповерхівках, ліфтів, дитячих майданчиків та ще багато послуг Тернопільська міська рада пропонує реалізовувати, утім за умови, що мешканці з ними співпрацюватимуть. У міськраді розповідають, полагодити житловий фонд з частковою компенсацією можуть усі багатоквартирні будинки Тернопільської громади, яким більше 10 років. Днями представники влади Тернополя провели нараду із головами ОСББ, де обговорювали можливості проведення ремонту житлового фонду на умовах співфінансування з місцевого бюджету. Зібралися, щоб більш доступніше надати інформацію по кожному пункту програми, які документи потрібно. І я вже знаю, що сьогодні вже деякі представники ОСББ звернулися до проєктних організацій, що прийшли, обстежили, сказали вартість, яка буде робіт, для того, щоб мали можливість зібрати загальні збори і на загальні збори донести інформацію до співвласників, що вже далі було відомо, чи готові, чи не готові співвласники. У міській раді розповідають, можливістю зробити ремонт житлового фонду з частковою компенсацією можуть скористатися ті багатоквартирні будинки Тернопільської громади, яким більше 10 років. Капітальний ремонт покрівлі 70% фінансує бюджет Тернопільської міської ради, 30% – ОСББ. Якщо це стосується, наприклад, ремонт електропостачання мереж будинку, то це 50/50. Тобто реконструкція внутрибудинкових систем пожежного захисту – 80% міська рада, 20% – ОСББ. Тобто окремі види робіт мають різну пропорцію. Якщо в багатоповерхівках є покинуті квартири або помешкання, в яких проживають сім'ї загиблих учасників бойових дій війни, АТО, ООС чи родини Героїв Небесної Сотні, то внесок за них перерахується з бюджету громади і врахується в частці дольової участі органів місцевого самоврядування. Думки тернополян щодо такої пропозиції від влади різняться. Я, наприклад, підтримую таке. Якщо вони, наприклад, погоджуються, щоб і співмешканці приєднувалися, то я тільки за. Я думаю, що мешканці не дуже так активні будуть, тому що грошей немає. Якби були гроші, може б дійсно якась активність проявилася. Я живу в ОСББ, ми самі все робимо. Тобто ви до цього нормально відноситесь? Ну, якби так. Ви 50% міська рада? І... Ну так, це нормально було. Слухайте, тільки гроші беруть, а нема нікого. Це новий у нас ЖЕК, то хоч трошки протирали перші дні, тепер я їх і не бачу. Вікна ніколи, перила ніколи не бо вже вірус, можна ж було. Тільки говорять, а гроші беруть великі. А ви готові давати ще, щоб, наприклад, щось прийти? Ні, я не готова, я на пенсію. Документи для участі у програмі можна подавати в управління житлово-комунального господарства, благоустрою та екології ТМР, яке знаходиться за адресою вулиця Миколая Коперника, 1. У Дії розпочалося голосування за національне журі «Євробачення-2023». Вперше в історії участі України в Євробаченні українці можуть обирати журі. У попередні роки в українців часто виникали питання до оцінок, які від імені нашої країни ставили конкурсантам. А тепер кожен українець віком від 14 років зможе віддати один голос за одного члена журі, якого треба обрати зі списку кандидатів. За результатами голосування сформують рейтинг. П'ятеро кандидатів з найбільшою кількістю голосів зможуть стати членами національного журі «Євробачення-2023». Головою журі стане той, хто отримає найбільшу підтримку під час опитування. До відбору кандидатів до національного журі можна долучитися впродовж тижня – з 29 березня до 5 квітня включно. Щоб проголосувати, потрібно відкрити застосунок у розділі «Послуги» та натиснути на опитування.
67-й пісенний конкурс Євробачення пройде в Ліверпулі. Півфінали відбудуться 9 і 11 травня, а гранд-фінал – 13 травня. Однією з чотирьох ведучих гранд-фіналу Євробачення 2023 стане фронтвумен гурту «Захарткіс» Юлія Саніна. А Україну на цьогорічному конкурсі представить тернопільський гурт творчі з піснею «Heart of the Steel». Нехай у вашому житті буде місце для пісень, бережіть себе та своїх рідних, а перемога вже близько. Thank you.